Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Посадити мільярд дерев, реконструювати Криворізький аеропорт, відремонтувати майже 400 кілометрів доріг на Дніпропетровщині. Такі плани у президента України Володимира Зеленського. Про це стало відомо під час його візиту до регіону. Подробиці – далі в сюжеті. Гарант прилетів до Кривого Рогу рейсовим літаком. У Кривому Розі відновлюватимуть литовище, якому майже півстоліття. Оновлять термінал аеропорту, злітно-посадкову смугу, перони. Це дасть змогу приймати літаки типу А-320 та Боїнг-737. На все про все планують витратити 990 мільйонів гривень. Дедлайн робіт – кінець 2022 року. Проєкт реконструкції показали президенту Зеленському. Проведемо тендер і у жовтні почнемо будувати. А стадіони «Металург» та «Спартак» у Кривому Розі вже осучаснюють. Все за стандартами FIFA та UEFA. Там можна буде займатися важкою атлетикою, боксом, фітнесом, різними видами боротьби. Футбольне поле «Спартака» застелили натуральним газоном, звели нову трибуну і капітально ремонтують стару. Арена на 7 тисяч глядачів. Проінспектував Зеленський і ремонт автодороги державного значення Дніпро-Миколаїв від Кривого Рогу до Криничок та ділянку автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине. Інші дороги, я розумію, це ті, які на 25 років гарантії. Робота кипить і під Дніпром. Там будують 7-кілометрову об'їзну, яка розвантажить місто від транзитного транспорту. Завершити її планують до Дня Незалежності України. А у Дніпрі відкрили новий олімпійський дім. Конференц-зала на понад 160 місць, тренерські та роздягальні. Працювати там зможуть і спортивні федерації. Поряд оновлений стадіон та нова шестиповерхова крита арена. Там провели конгрес місцевих та регіональних влад, куди з'їхалися очільники регіонів України. Звичайно, повинні комунікувати і напрацьовувати всі необхідні рішення для того, щоб громада розвивалася в такому порядку, як сьогодні це вимагає теперішній час. Обдумував питання, які можна підняти, і для себе визначив три таких пріоритетних напрямки. Це питання по екології, якраз таки зараз іде форум «Україна-30», і це питання сміттєпереробки, і чому в нас сьогодні не заходять інвестори, які не будують сміттєпереробні заводи. Є вирішення цієї проблеми, для цього якраз таки потрібно комплексне втручання і президента. Очільник Дніпра Борис Філатов задоволений роботою конгресу. Могу сказати, по результатам роботи першої палати, де я приймав участь, вже прийняті були відповідні протокольні поручення і деякі питання, які стосуються напряму, в тому числі Дніпра. Зараз йдуть переговори о передачі здання старого цирку, де ми хочемо відкрити новий вхід в парк «Глоби». А цього разу президент Зеленський підтримав і спільне фінансування реконструкції парків, зокрема парку «Глоби» у Дніпрі. Щодо парків, давайте тільки запропонуємо якусь, я згоден, що повинна бути спільна фінансова модель, держава, місто, область, всі разом. Я вважаю, що це буде справедливо і якісніше, більше грошей, більше парків. Зеленський запропонував українцям посадити мільярд дерев і створити у кожному місті новий парк. А рецепти успіху кожному регіону слід шукати у Дніпропетровській області, порекомендував очільник держави. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Дорога відкрита. Європейський Союз запроваджує внутрішній ковідний паспорт. Він буде єдиним для 27 країн-членів ЄС. Документ не обов'язковий, кажуть в Європарламенті. Але цей інструмент поверне громадянам свободу пересування. Паспорт засвідчуватиме факт щеплення, негативного ПЛР-тесту або нещодавно перенесеного ковіду. А також звільнить власників від необхідності робити додаткові тести і відбувати карантин, переміщуючись між країнами. Документ виглядатиме як QR-код в додатку для телефону. Але прикордонники муситимуть приймати його роздруковані версії. Портал для перевірки ковід-паспортів вже працює. Водночас загальноєвропейська електронна система видачі сертифікатів почне функціонувати на повну силу з 1 липня. Однак 9 країн ЄС вже почали видавати такі документи своїм громадянам. Серед них Греція, Іспанія, Хорватія, Німеччина, а також Болгарія, Чехія, Данія, Литва і Польща. Загалом вже мільйон жителів Єврозони отримали паспорти вакцинації. Нарешті зелені.
Вся Україна перейшла в зелену карантинну зону. За даними МОЗ, ситуація з поширенням ковіду у всіх регіонах стабілізується. Вже за декілька тижнів фахівці прогнозують значний спад кількості інфікованих. Загалом за минулу добу в країні зареєстрували 1385 нових хворих. Найбільше нових випадків недуги виявили у Київській, Харківській, Рівненській областях та столиці. На Дніпропетровщині ж діагностували 75 ковід-позитивних. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть в антилідерах Дніпро, Кривий Ріг та Покров. Палаюча маршрутка. У Дніпрі на житловому масиві Тополя-2 на кінцевій зупинці спалахнув 106-й автобус. Про це повідомили очевидці у соцмережах. Густий дим заполонив салон, але пасажири швидко залишили транспортний засіб. За даними ДСНСників, вогонь вдалося погасити до їхнього приїзду. Пожежа знищила утеплювач двигуна. Постраждалих немає. Забезпечували дощовиками, плащами та гумовими чоботами. Так у Дніпрі рятували безхатьків від негоди, що накрило місто минулого тижня, розповідають у Дніпровській благодійній організації. Її члени допомагають безпритульним з їжею та надають їм безкоштовну медичну допомогу. Волонтери закликають долучитися до доброї справи усіх небайдужих. Кажуть, завжди є потреба у старих речах, одязі та взутті. Можна також пожертвувати і будь-яку суму грошей. Допомогу для безхатьків збирають у Свято-Успенському соборі. Даже вот такая малость, как дождевик, который может укрыть от непогоды, дождя, это очень важно. То есть он может вплоть до того, что сохранить жизнь человеку. Если он заболевает, те же летние пневмонии, вот это очень часто. Вот. А так как люди бездомные, которые без документов, они не могут обратиться к врачу, у них нет декларации семейным врачом, для них это является существенной проблемой. Поэтому просим вас поддержать нас. Даже вот дождевик стоит 11 гривен, вроде бы там небольшой деньги, чашка кофе, но он может спасти чью-то жизнь. Сучасна, надувна, мобільна. Нову акробатичну доріжку для тренувань отримали акробати дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Кам'янського. Це завдяки міській програмі підтримки олімпійських видів спорту. Бюджетні кошти використовують на розвиток мережі спортзакладів, зокрема купують новий інвентар та фінансують поїздки спортсменів на змагання. Подробиці у наступному сюжеті. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського кажуть, їхнє старе обладнання морально застаріло і потребувало заміни. Тож сучасна акробатична доріжка для тренувань спортсменів давно на часі. Новий інвентар, який передали ДЮ США, має чимало конструктивних відмінностей, підкреслюють тренери, і дозволить вихованцям піднятися на інший рівень спортивної майстерності. Професіональна арена Європи міра працює тільки на таких дорожках. На тренувальних процесах можна використовувати надувні, на них более, скажем так, безопаснее выполнять какой-то первичный элемент, сложный, так как более мягкая амплитуда, скажем, движения голеностопа и толчок, не надо так, короче, работать сильно. То есть можно в полсилы толкнуться выше, нежели на вот это. Спортивний інвентар виготовлений за сучасними технологіями і відповідає олімпійським стандартам. У профільному управлінні міськради переконані, нове обладнання для тренувань не лише покращує професійні навички, але й популяризує спорт у Кам'янському. Крім того, нова доріжка допоможе акробатам підготуватися до чемпіонату України, який незабаром відбудеться у Генічеську. Наші спортсмени зі США 4 їдуть на соревнования. Це буде якраз ще є час потренуватися, підготуватися, показати більш високі результати. Ну, ми не сумніваємося в тому, що США-4, именно наши акробаты выполнят те задачи, которые перед ними поставили тренера, и обязательно будут с медалями. Нову акробатичну доріжку придбали коштом міського бюджету. Альона Вітрова, Володимир Кравченко, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». І поки що це всі новини. Бажаю бадьорого вам настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у вечірньому випуску новин.